Незалежність держави чи її єдність, соборність – це взаємно інтегровані поняття. І тому ми завжди так вводили у інформаційний простір, у публічний простір оце поняття дня 22-22 січня. І я більше скажу, пригадується років 4 чи 5 тому народний депутат Іллєнко навіть запропонував відзначати День Незалежності 22 січня. І коли його журналісти запитали, а ви що, от справді вважаєте, що Верховна Рада за це проголосує і так далі, він каже, я не мав ніяких ілюзій, і я розумію, що вже утвердилося, вкорінилась традиція відзначати День Незалежності 24 серпня, але так, в такий спосіб я хотів привернути увагу до цієї дуже вагомої дати, 4-го універсалу Української Центральної Ради. І от оці молоді добровольці якраз і вийшли через кілька днів захищати саме оцей документ, свою незалежність, 4-й універсал. Про бій під Крутами дуже багато вже всього описано, але тривають дискусії, що додати. Наприклад, Борис Мартос, наш прем'єр-міністр Української Народної Республіки і видатний кооператор, очолював уряд кілька місяців у 1919 році. Він у своїй статті, здається, 1968 рік у Діаспорній газеті «Свобода», він пише дату 30 січня.